Владислав уже займався проєктуванням будівель, а сьогодні захищає кваліфікаційну роботу на тему створення комплексу для автоперегонів. Вважає, що так вирішить проблему нелегальних змагань на дорогах Сум. Є велика проблематика аварійного руху на дорогах і якоїсь такої нерозвиненої зайнятості молоді. І ця тема допомагає цьому питанню, як на мій погляд, краще розвиває взагалом галузь в Україні цю, дивлячись, що в Україні немає ні одного гоночного комплексу. Інший проєкт, який презентують на захисті дипломних робіт – льодова арена із паркуванням та рекреаційною зоною, яка розміщується в парку Кожедуба. Теми робіт обираються на переддипломній практиці, і початок роботи над магістерською кваліфікаційною роботою починається за рік до захисту. Тобто першим етапом є узгодження теми, узгоджується спільно з керівником, спільно з органами державного управління. Якщо є потреба в розробці певної тематики, цікавої для регіону. У складі комісії – директор департаменту містобудування Сумської ОДА. Він переконаний, шукати перспективних архітекторів варто у місцевих вишах. Адже нестача фахівців у громадах, де після децентралізації створюються генеральні плани – справжня проблема. Це наше майбутнє, це наші кадри. Більшість наших студентів – це наші земляки. І я думаю, що за ці кадри, за цих архітекторів треба боротися вже починаючи з першого курсу. Не треба сьогодні їхати в Харків, в Київ, в Полтаву, а сьогодні треба просто зайти сюди, в нашу ОСНАУ, подивитись на цю молодь. Теми, представлені на захисті робіт, різноманітні, але всі вони стосуються Сумської області. Тематики дуже цікаві, як і в містобудівному питанні, так і в історичному плані, так і в рекреаційному. Ми бачимо, що дуже різноманітна палітра нашого регіону, де можна проявитись молоді. На захист дипломних робіт запросили представників об'єднаних територіальних громад, аби ті звернули увагу на молодих фахівців. Олексій Туча, Руслан Павлов, АТВ.